До 2 травня ще можна встигнути задекларувати свої доходи, розказують у фіскальній службі. Кампанію декларування в області активно підтримують і відомі харків'яни. Цього разу в Головному управлінні фіскальної служби у Харківській області журналісти зустріли актора театру і кіно. Актора Сергія Лістунова можна побачити в постановах театру 19 та на сценах інших харківських театрів. Також відомий за ролью у серіалі «Ментівські війни Харків», що транслює один з українських телеканалів. Граючи на сцені чи в кіно, говорить, не потрібно перевтілюватися у свого героя, а просто щиро вірити у те, що робиш. Як діти, вони ж не перевоплощаються в... Играя в игрушки. Они не перевоплощаются, они просто так верят. У Головному управлінні Державної фіскальної служби Сергій вивчає податкову декларацію. Цьогоріч він вперше декларує своє майно та прибутки. Раніше навіть і не замислювався над необхідністю такого заходу. Взагалі я к налоговій декларації відносився негативно, так як інформаційна блокада у нас. У нас, якщо налоговая, значить це плохо. Значит, это какой-то враг со стороны, он портит все, он ломает бизнес, он ломает судьбы. На самом деле это не так. На самом деле декларация приносит только пользу для Харькова, для региона, для страны. Актор вважає, що в нашому суспільстві інформація про необхідність декларування недостатньо розповсюджена. Розповідати людям про необхідність сплати податків потрібно більше, починаючи чи не з самої школи. Зустрічати відомих харків'ян в управлінні стало вже доброю традицією, розповідають податківці. Молодые люди и уже взрослые, они так или иначе смотрят на публичных людей и делают такие же шаги, как и они. Это правильно. Декларувати доходи мають не лише публічні люди, а й всі громадяни, яким це необхідно робити за законом. Это те доходы, с которых не были удержаны налоги. Это могут быть, допустим, если это наследство не первой степени родства, да, не первой, не второй. Если, как я говорю, были иностранные доходы, возможно, это доходы от сдачи в аренду какого-то имущества, движимого, недвижимого, именно физическим лицам. Минулоріч 38 тисяч жителів області подали декларації. Проте щороку, розповідають податківці, кількість декларантів збільшується. Олена Павличенко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.